Внаслідок підписаного меморандуму, це є рамковий документ, необхідні конкретні дії, тобто визначення сфер, де можливе співробітництво. Це не зовсім таке непахане поле. Ми маємо деяке співробітництво в минулому. Тому саме я тут присутній, тому що співробітники мого інституту вже мають спільний проєкт європейський за участю чи за головуванням голландських вчених. Одна з таких перспективних сфер, де дійсно може розвиватися співробітництво, це застосування даних супутникового моніторингу для вирішення проблем, різних економічних проблем, в першу чергу сільськогосподарських. Тому ми на цьому спеціалізуємося і маємо зараз такий спільний великий проєкт, який підтримується Єврокомісію з боку проєкту «Горизонт» і Українською академією наук. І це вже така розвинена сфера. Оце я б назвав її першою за значимістю, тому що тут вже є певні напрацювання і зрозуміло, що можна робити разом. І ми це будемо робити. А більш глобальна ціль – все ж таки визначити інші напрями. Голландія спеціалізується, в них багато підприємств, малих SME, а підприємств, які спеціалізуються на різних технологіях. І треба визначити, де ми можемо працювати спільно. Я представляю тут Українську асоціацію високотехнологічних підприємств, яка була створена тільки рік тому. І якщо говорити про те, що Україна намагається йти до Європи, до неї треба йти не тільки згори, як то кажуть, і знизу. І для нас дуже важливо встановити контакти між спорідними асоціаціями в європейських країнах. І не тільки для того, щоб підписати меморандуми, а для того, щоб реалізувати ті можливості, які сьогодення надає і для українських компаній, які працюють на космос, і для голландських також. І саме ця зустріч, вона відбувається на такому дуже діловому фоні. Ми обговорюємо конкретні речі, як би ми могли контактувати, обмінюємось досвідом, в чому, власне, які переваги мають голландські компанії, які переваги і сильні сторони мають українські компанії, для того, щоб побудувати ці містки і розпочати реальний бізнес, реальні справи. Ми би хотіли спільно приймати участь з голландськими компаніями у європейських проєктах, тому що українським компаніям досить складно виходити самостійно для участі в таких проєктах. І, власне, ми обговорюємо конкретні теми, в яких можна було би приймати спільну участь. Дуже багато уваги сьогодні приділяли і спільній обробці супутникової інформації, інформації дистанційного зондування Землі. Але ми можемо разом набагато більше. Просто не все ми знаємо про голландських фахівців, голландці не все знають про наш досвід і про наші можливості. Тому, я думаю, в ході цього візиту будуть невеличкі відкриття для обох сторін.